України в наших руках. Армія, мова, віра. Відновлення економіки, нові робочі місця, підвищення зарплат. Я гарантую, ціна на газ, тарифи на тепло та гарячу воду будуть знижені мінімум вдвічі. Президент Білорусі і господар. Отаким же господарем в Україні буде Ляшко. Зарплата 800 євро, і гідна пенсія, і комунальні витрати не більше 15% від доходу родини.